9 в Україні. Усі ранкові новини вівторка. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування з гранатометів ударили по позиціях армійців поблизу Лебединського, а неподалік Луганського вели вогонь із мінометів. На ворожі обстріли українські армійці були змушені відповісти вогнем. Дві атаки з боку противника зафіксували і сьогодні ворог цілив у районі Новгородського. У штабі запевнили, у війську без втрат. З українськими військовими поспілкувався наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Останні дні, ну, в принципі, тихо. Вчора по нашим сусідам били. Нас, слава Богу. Бійці припускають, ймовірно, негода поставила активні бойові дії на паузу. На Донбасі задощило. Кількість ворожих обстрілів зменшилася. І це фіксують у штабі об'єднаних сил. Тише, на то, що квадрики літають, безпілотники. Ну, вони теж дуже такі. Можуть кинути любе щось зараз. Мінірують, можуть копчу закинути. Селище Зайцеве, лінія фронту, по вулицях перетинає цей населений пункт. Колись це був затишний куточок на околиці Горлівки. Нині тут ані води, ані газу, електрика з перебоями. Відсутня медицина, школа та дитячий садок розбомблені ворогом. Це було раніше одне село. Всі діти ходили тут в одну школу, ту, що зараз зайняли бойовики. І якби вони тут всі товаришували, як мінімум. А як максимум сім'ї, там є і діти, я знаю, що тут є в деяких і діти в Горлівці самій. Тобі ж, але вони, як нам пояснювали самі місцеві, вони зараз заручники ситуації. Вони бояться, що їхніх дітей тут вже не приймуть. Хоча ніяких для цього, ну, якщо ви не воювали за них, чого ви боїтесь? Війна тут наробила лиха кожній родині. Катерина із трьома дітьми і досі мешкає в Жованці. Це один із районів Зайцевого. Каже, чимало її односельців, ба навіть родичів, повірили ворожій пропаганді, стали на бік супротивника. У мене племянник служить на той стороні. Знаєте, як мені родной, это близкий человек сказал, когда мы будем захватывать Жованку, я тебя со своими в***ками расстреляю на месте. Вот как потом им смотреть в глаза, когда не мы ее начали, эту войну, а они ж начали войну. Військові кажуть, рано чи пізно ворогів зі своєї землі виженуть. Українці на Донбасі житимуть мирно. Чимало людей в ОРДЛО вже давно не вірять брехні пропагандистів з-за поребрика. З того, що, наприклад, там різні блогери їхні ж показують, то там просто неможливо жити. Якщо можуть, хай переходять всі, ми їх тут приймемо. Ну, крім тих, хто проти нас воював, звісно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». За годину суд у Нідерландах продовжить судові слухання у справі MH17. Зокрема, почне розглядати питання, чи справді у літак влучили з установки «Бук» і чи була ракета запущена з поля поблизу Первомайського. Напередодні суд у справі авіакатастрофи перейшов до слухань по суті. Засідання відбувається у Нідерландах, адже дві третини загиблих – громадяни цієї країни. Їхні родичі також виступлять у суді. Жоден з чотирьох обвинувачених на засідання не з'явився. Нагадаю, «Боїнг 777» малайзійських авіалій, лінії, що виконував рейс із Амстердама до Куала-Лумпура, збили над окупованою Донеччиною у липні 2014-го. Загинули 298 людей. Росія заборонила в'їзд 9 канадським урядовцям. Так Кремль відповів на канадські санкції, запроваджені у березні через переслідування опозиціонера Олексія Навального. Серед чорного списку РФ – представники Міноборони Канади, міністри юстиції та міждержавних відносин, голови тюремної служби та навіть кінної поліції. В Отаві дії Москви назвали неприйнятними та необґрунтованими, а також нагадали про ситуацію з порушенням прав людини у Росії. 1602 випадки ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 118 пацієнтів померли, одужали майже 7 тисяч людей. Найбільше випадків у Києві – 700, у решті регіонів добовий приріст складає менше сотні, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Захворюваність на ковід у світі і далі падає. За добу виявили 312 тисяч заражень. Із них третина в Індії. Уряд оголосив про безоплатну вакцинацію усього дорослого населення з 21 червня. Раніше дармові щеплення могли отримати лише літні люди та медпрацівники. Владу не раз звинувачували у провалі програми вакцинації. В Україні імунізовано менше 5% дорослого населення.
COVID-19 має штучне походження. Про це йдеться у звіті Національної лабораторії уряду США, пише Wall Street Journal. Дослідники виявили у збудника ковіду генетичний слід, непритаманний природному коронавірусу. Йдеться про певну послідовність геномів, яку часто використовують у лабораторіях для підвищення заразності та летальності вірусів. У природі вона трапляється вкрай рідко. Крім лабораторного походження корони, науковці вивчають версію зараження від контакту людини з інфікованою твариною. 18 людей загинули внаслідок пожежі на хімзаводі в Індії. Трагедія сталася на фабриці, що виробляє антисептики і очищувачі повітря. Спершу пролунав вибух в одному з цехів, потім почалася пожежа. Робітники не могли самотужки вибратися з приміщення. Вогнеборці вибивали стіни, аби потрапити всередину. Врятувати вдалося 20 людей. Колишню електростанцію в англійському графстві Стаффордшир зруйнували вибухом. Підірвали 4 вежі для охолодження, кожна понад 100 метрів заввишки. Видовищну подію транслювали онлайн. Електростанція припинила роботу 4 роки тому. Тепер на її місці планують побудувати кілька тисяч приватних будинків і школу. У Мошнівській ОТГ на Черкащині сільська рада вирішила ліквідувати місцеву школу. Людей таке рішення приголомшило, бо майже 60 учнів будуть змушені навчатися у сусідньому селі, а приміщення їхньої школи чиновники планують здати з аукціону в оренду. І сьогодні ми з вами пройдемося трошки по хронології і по видатних особах історії України за 7 клас. Пан Юрій проводить свій останній урок. Софіївська школа перших і других ступенів потрапила під ліквідацію. Про це педагогам іще до уроків сповістив директор. Це все дуже сумно. Ліквідація школи для села, ви самі розумієте, що частіше за все це означає приречення села на загибель. Школа малокомплектна і діти тут навчаються лише до 9 класу. 10 і 11 закінчують у сусідніх Шелепухах. Після ліквідації школи всіх дітей керівництво ОТГ планує перевести туди ж. Батьки учнів обурені, адже відстань хай і невелика – 3 кілометри. Та ось дістатися в Шелепухи вкрай проблематично. 54 дітей наших треба доправити до школи. Дві ходки. У автобус сідає 28 чоловік. Плюс садик. А садик з 9 годин, аж у 9 заберуть у селі. А батькам на роботу 8. На 7, на 8. Як доправити дітей? У Мошнівській сільраді пояснюють, ідуть на цей крок через безвихідь. Від ліквідації школи місцевий бюджет отримає майже 2 мільйони гривень, які обіцяють спрямувати винятково на освіту. Дві школи, якщо вони залишаться, не матимуть перспектив, бо тому що буде мало заповнювана одна і друга. І всі будуть не отримувати належну субвенцію з держави. Усіх педагогів із Софіївської школи голова обіцяє працевлаштувати в інших навчальних закладах. В обласному управлінні це питання вже тримають на особливому контролі. Окрім того, область планує перевірити ще й законність ухваленого ОТГ рішення та умови навчання софіївських дітей у інших закладах. От на ці речі ми намагаємося впливати. Утримувати школу в тому статусі чи в іншому – це вже питання місцевих громад. Сьогодні громади несуть повну матеріальну відповідальність за утримання навчальних закладів. І сьогодні ці люди починають рахувати гроші. І рахують так, що цього року на Черкащині під оптимізацію ОТГ відправляють майже сотню сільських шкіл. Свою ж жителі Софіївки відстоюватимуть до кінця. На знак протесту готові навіть перекрити дорогу. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. На 12 років застрягла фура на українсько-польському кордоні у пункті пропуску Шегині. Водія машини зупинили ще 2008 року. Тоді громадянин Польщі намагався нелегально ввести в Україну деталі до комп'ютерної техніки. Відтоді фура із вантажем буквально вросла у землю і стала неабияким тягарем для прикордонників. Що заважає прибрати вантаж, дізнавалася Христина Гашенко. Вантажівку із контрабандою, яка прямувала в Україну із Польщі на пункті пропуску Шегині-Медика, працівники обласної СБУ разом із митниками затримали ще наприкінці грудня 2008 року. Співробітники Служби безпеки України дізналися, що вказаній автівці Volvo з державними номерними знаками Республіки Польща буде здійснюватися контрабанда певних комплектуючих до комп'ютерної техніки. За вказаною інформацією, митними представниками митниці був проведений огляд автомобіля та інформація була підтверджена. Вантажівку із контрабандою на суму 40 тисяч доларів залишили на кордоні, а справу передали до обласної прокуратури Львівщини.
Відтоді всі ці 12 років вантажівка залишається на тому ж місці, де її і зупинили митники. Бачите, він на спущених колесах вже дуже давно стоїть. Відсутні акумулятори, кришка баку, бак видно, що хотіли зняти. Чи відгнило від старості. Від 12-річного простою тут заіржавіли усі деталі, та й частина з них зникла. Деякі, аби врятувати, прикордонники зв'язали дротами. Що усередині, прикордонники показати не можуть. Вантажівка опломбована. Приїжджали представники фірми і також з правоохоронних органів, відкривали цю вантажівку, передивлялися весь товар, перераховували і, відповідно, складали акти, це комісійно проводилося, і, відповідно, запломбували. Вантажівка неабияк заважає, кажуть прикордонники. Вона закриває одну із відеокамер спостереження пішого переходу. Розповідають, саме через неї працівники прикордонної служби не помітили, як двоє українців перелізли через паркан на нейтральній території і намагалися повернутися назад в Україну. В прямому ефірі громадянами було порушено режим державного кордону, але разом з тим їх було виявлено і притягнуто до адмінвідповідальності. Прикордонники не раз просили правоохоронців прибрати вантажівку. Втім, у прокуратурі кажуть, не мають на це права, бо ще в 2010-му справу передали в окружну прокуратуру Польського Перемишля. Відтоді самі ж представники фірми до львівських прокурорів разів 5 зверталися, щоб забрати свій вантаж. Востаннє у 2020-му. Ми їм давали роз'яснення, що вони можуть звернутися в порядку цивільного судочинства до суду для повернення такого транспортного засобу. До місцевого суду за місцем розташування вантажів. Та жодного судового рішення у справі контрабандної вантажівки працівники прокуратури Львівщини так і не отримали. Тож скільки ще фура простоїть, аби не розсипатись на українсько-польському кордоні, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. На Закарпатті з розмахом святкували проводи вівчарів з отарами на полонини. Кілька сотень жителів зібралися у Міжгір'ї, щоб урочисто розпочати сезон випасу овець. З музикою і танцями йшли аж в гори, напоїлилися рікою, столи ломилися від їжі, а вівчарі готували сир та бринзу. Вівчарі! Центральними вулицями Міжгір'я колоною рушили більше сотні людей. Попереду вершники в національному вбранні та трембітарі. Проводжають вівчарів на полонини усі жителі при параді. А винуватці свята – вівчарі у традиційних гунях та коцуваннях. Це коцування сива. Овеча шерсть, спеціальна технологія обробки. Це з давніх давен наші предки це все носили. То те саме, просто такий легкий варіант, плай. Йшли з піснею і танцями. Для жителів Міжгірщини проводи отарна полонини вже традиційно велике свято. А серед гір на Синевірському перевалі вівчарів чекали вівці, бо ж свято святом, а обіднє доїння – за графіком. Три раз на день доїми, пасеме. Пан Іван вже незабаром вирушить разом із вівцями на полонини. Вівчарить уже 30 років. Каже, на полонинах добре, але не всі це розуміють, тому професія вимирає. Говоримо, та й пасти треба, щоб у нас сита була, та й людина. Молодь іде на заробітку, бо все не вигодно. 200 рублів на день. Та сьогодні не просумне. Свіже молоко проціджують, виливають у відра і додають клях. Клях із козячих шлуночків, з якого робиться сир, молоко. І от на це молоко 150 грам треба. Цього клягу у себе. А поки сир готується, за давньою традицією чабани запалюють ватру. На полонинах вона горить цілодобово. Відлякує диких звірів, а ще за повір'ям і злих духів. Гостей фестивалю частують традиційними стравами. Банош, це є буц домашнього виробництва, з нього вже зроблений фета. З горіхом, з прополісом, з вишнею, багато-багато різних настоянок. Просто суперова, дерев'яна, дуже так національно. І от вівчарі вже готують свіжий овечий сир. Із сировини буде вурда, а через 2 місяці – бринза. І от вівцям вже час іти в гори. На полонинах вівчарі разом з овечками пробудуть до кінця літа. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область.
крилата армія. На французькій фермі вирощують комах, які захищають помідори від шкідників. Власники переконані, це найкраща альтернатива пестицидам. Як вирощують борців із паразитами та у чому недоліки такого методу – далі в сюжеті. Ця ферма розташована на французькому півострові Бретань. Займає майже пів гектара. Аби розгледіти її мешканців, треба пильно придивитися до лопатого листя довкола. Тут розводять корисних комах, які нищать шкідників. Нині ми в одній із теплиць, де розводять клопів виду макролофус. Вони живуть на листі тютюну. За кілька тижнів комахи підростають. Ми їх збираємо, розсипаємо пластикові коробки і відправляємо фермерам, які вирощують помідори. Крихітні комахи потім працюють замість хімікатів. Вони їдять найнебезпечнішу помідорну напасть – білокрилок і попелиць. Висаджувати комах можна також на баклажани. Головне – відправити в бій якомога більшу крилату армію. У нас живуть близько 10 мільйонів клопів-макролофусів, а також 130 мільйонів мікроос і до 16 тисяч колоній інших комах. Цю ферму заснували самі виробники томатів. Об'єдналися більше сотні фермерів. Кажуть, покупці нині більш примхливі до того, у яких умовах вирощують овочі. І надають перевагу продукції без пестицидів. Попит на здорову і корисну їжу зараз надзвичайно високий, тому ми пропонуємо органічну продукцію. Утім, мушу визнати, що це не дешеве задоволення. Томати, вирощені за допомогою корисних комах, дорожчі. Адже розводити, збирати і висаджувати їх на помідори треба вручну, утримувати і транспортувати за спеціальної температури. Але фермерів складнощі не зупиняють. У планах побудувати ще одну теплицю для комах на 1000 квадратних метрів. Також хочуть вивести новий різновид маленьких воїнів для боротьби зі шкідниками, що живуть на кущах полуниці. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Човен, що літає, випробували у Венеції. Судно має електромотор і так звані підводні крила, що тримають корпус човна над поверхнею води. Розробники апарата, шведська інженерна компанія, кажуть, конструювали свій винахід спеціально для каналів Венеції. Їхній електрочовен здіймає менші хвилі і в такий спосіб запобігає руйнуванню тамтешніх будівель. Човен обладнаний 5 сенсорами, які відчувають водну поверхню і передають дані бортовому комп'ютеру. Програма дає завдання підводним крилам, і вони починають рухатися вперед, назад і по діагоналі. Такі рухи дозволяють корпусу не розхитуватися, тому судно не б'ється об хвилі, а просто летить над ними. Виставка весільного одягу британських монархів відкрилася у Кенсінгтонському палаці в Лондоні. Демонструють сукню та аксесуари королеви Єлизавети, матері нинішньої британської правительки, а також принцеси Маргарет, сестри Єлизавети ІІ. Головний експонат – весільний гардероб принцеси Діани. У цьому вбранні леді Ді вийшла заміж за принца Чарльза у 1981 році. Сукня оздоблена пишними рукавами і 8-метровим шлейфом. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску о півдні. Гарного вам дня та міцного здоров'я. Побачимося завтра зранку.